коли жінка кохає, мовчіть. Кожне кинуте слово – то гріх, кожен осуд для неба – то сміх. Коли жінка кохає, пустіть. Не відводьте від жінки очей, кожен дотик – то вічність і біль. Кожен подих – чекання й метіль. Не карайте за святість ночей. Коли жінка кохає, тремтить. Кожна пристрасть шепоче – змирись. Кожен подих – втекти чи зректись, коли жінка кохає –